Отже, на зв'язку з нашою студією Польща Василь Павлюк, консул України у Любліні. Доброго дня, дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Розкажіть, будь ласка, ситуація з українцями, які виїхали до Польщі. Ну, по-перше, чи зменшилася кількість тих, які хочуть потрапити в цю країну і перебути там, чи поїхати далі в Європу? Як їх далі зустрічає Польща? Що можете повідомити на сьогоднішній момент? Ну, я почав з того, що Польща, як традиційно, з радістю зустрічає українців і допомагає, чим тільки може. Це правда. Це справжні друзі. Президент Зеленський про це наголосив вчора. І він правий, що такі, як Польща, як Литва, це, направду, справжні друзі, які в біді подали руку допомоги. Щодо потоку наших біженців, так, звичайно, кількість зменшилась, набагато зменшилась. І зараз вже, я вам скажу, є велика кількість українців, які повертаються до України. Тому що все ж таки в своїй домівці воно завжди краще. Як би тут добре не приймали, але люди хочуть повернутися до своїх домівок, до свого звиклого життя. Така є правда. Розкажіть, будь ласка, я так розумію, що українці, які зараз оселяються в Польщі, можуть мати різні статуси, починаючи від біженців, потім люди, які шукають прихистку, політичні біженці і так далі. Як по-різному ставлення до них, різна допомога, починаючи від фінансової підтримки щодо цієї країни, закінчуючи розселенням і різними побутовими умовами. Що можете про це розказати? Ну, звичайно, що деякі наші громадяни, які захотіли отримати статус біженці, вони їх отримали. А деякі наші біженці, які тимчасово переїхали до Польщі з тою надією, що вони якнайшвидше повернуться до своїх домівок. Це різні статуси, безперечно. Але Польща допомагає і одним, і другим. Про що це йдеться? Йдеться про те, що в першу чергу вони допомагають дітям. Це діти можуть, наші громадяни можуть подати своїх дітей до předшколи, це до садочків. Подати своїх дітей до школи, де діти навчаються. Це дуже важливо. Можуть отримати роботу. Їм дозволено сьогодні, на сьогодні день, до півтора року, на протязі півтора року, вони можуть влаштуватися працювати, заробляти на свої потреби. Не потрібно ніяких додаткових їм там дозволів, як це було до того. Ну, ви знаєте, настільки змінімізували ці всі процедури, що зараз тільки, що було бажання, будь-який громадянин України чи будь-яка громадянка України можуть себе тут влаштувати і знайти своє місце на території Польщі. Я знаю, що зараз в Польщі організовується дуже багато благодійних організацій, фондів, які хочуть допомагати Україні. І це прямо така масова ініціатива від інтелігенції польської, від еліти польської. Чи звертаються до вас за інформацією, до чого саме долучитися, яка допомога потрібна Україні і що ви радите в даний момент? Ну, ви знаєте, на рахунок того, щоб чи звертаються, безперечно, звертаються з різних питань, і це цілодобово, безперечно. Що стосується інтелігенції і взагалі суспільства польського, я розумію, що вони будуть допомагати, безперечно, вони будуть допомагати, але прийде час, воно все проходить. Ми повинні зрозуміти, що вони не можуть все життя допомагати біженцям, мається на увазі, полишивши своє звикле життя, свій спосіб життя, і віддатися повністю допомозі нашим громадянам. І ми це теж повинні це зрозуміти. І повинні зрозуміти наші громадяни, які перебувають зараз тимчасово на території Польщі. Ми про це їм говоримо, що вони повинні якнайшвидше облаштуватися, знайти своє місце, тому що такої допомоги безпрецедентної, між іншим, яку подала Польща, вона не буде тривати все життя, вона не буде тривати місяцями. Звичайно, що буде ще якийсь час, вони будуть допомагати, але суспільство польське теж змучиться рано чи пізно опікуватися, бо це є величезна кількість наших громадян. Ви розумієте, поза 2 мільйони, це не є там 100 тисяч і 200 тисяч, це поза 2 мільйони, це є величезна кількість. І в основному це є жінки, діти. І до них особливе ставлення, бо якщо б це були мужчини, скажімо так, ну це кожен десь там влаштовується, працює, убезпечує свою сім'ю, а не завжди жінка там з двома дітьми чи з маленькими дітками може собі дати раду, і відповідно Польща бере їх на свою опіку. І ми це повинні зрозуміти, ми повинні до цього бути готові, щоб так не було, що ми сьогодні дякуємо Польщі, бо дійсно дякуємо, від серця їм дякуємо за ту допомогу, але щоб завтра не було, що ми почнемо, знаєте, крутити носом, казати, о, нам вже не допомагають, допомагали, а вже не допомагають.
Ми повинні до того бути готові, дякувати за сьогоднішню допомогу і готуватися до завтрашнього дня. Ми повинні всі зрозуміти, і в Україні, і за межами України, що ми самі повинні будувати своє майбутнє. Звичайно, нам допомагають наші друзі, наші партнери, ми їм за це безмежно вдячні. Але ми повинні надіятися в основному тільки на себе. Скажіть, будь ласка, от кожен українець, кожна українка з дітьми, яка приїхала в Польщу, привезла свою історію війни, відчуття війни. Ці люди пережили подекуди страшні речі, бомбардування, залишили власні домівки і, очевидно, розказали цю історію полякам, з ким комунікували. За вашою оцінкою, поляки бояться війни, бояться наступу Росії? Що говорять про це? Наскільки вони готові бути захисниками своєї країни в разі чого? Ну, війни бояться всі. Я не вірю, що, знаєте, та бравада, що я нічого не боюся. Неправда, всі бояться. І ми боялися. Але ми змушені, наш народ змушений зараз боронити свою країну, хоч теж є страх і безперечно, і далі він залишається. Ніхто не хоче йти на війну, ніхто не хоче помирати, і цивільні люди не хочуть гинути. Так само і поляки, безперечно, вони бояться війни, вони не хочуть її, і вони все роблять сьогодні, допомагаючи нам, щоб ця війна не прийшла в їхню домівку. Безперечно. Вони, звичайно, спілкуються з нами постійно. Я вам скажу, я постійно нон-стоп спілкуюся з різними верствами населення польського, і з елітою, і з простими людьми, і з військовими, з різними. Весь час вони про це говорять, питають, як там нас, як відбувається, чи ми не здамося, чи вони не переможуть нас, чи вони не дійдуть до Польщі. Весь час я чую такі розмови. Ну, звичайно, що я їм пояснюю, що ми тримаємося до останнього, на все Божа воля і допомога наших друзів, партнерів. Якщо ми самі залишимося, звичайно, нам важко буде, тому що монстр стоїть, такий монстр, дійсно, він по кількості монстр. Ми бачимо, що це не є друга армія світу, але по кількості вона є дуже велика, і це зрозуміло. І то Україна робить чудеса просто. Весь світ зачудований сьогодні, і поляки теж, вони весь час, як тільки мене зустрічають, пані консуль, то це ж неможливо, ваші жовнєжі, ваше військо, це ж неможливо, то богатери. Я весь час то чую, ви знаєте, і мені до сліз приємно, до сліз, я вам правду кажу. Богатери, так, дійсно. Вчора президент Польщі Анджей Дуда був в Україні, ми побачили європейського лідера у бронежилеті, який був у передмісті Києва, зруйнованому абсолютно. І це, звичайно, безпрецедентна підтримка, але я розумію, що підтримка України нарощує рейтинги зараз і самому президентові, і робить його більш сильнішим лідером власної країни. Як зараз поляки ставляться до того, що їхній президент так підтримує Україну. От, і чи, власне, за вашу думку, чи буде дана оцінка трагедії, коли загинув президент Качинський, там теж є російські сліди, це зараз почали говорити про це в Польщі так само. Що скажете про це? Ну, Польща, зокрема, еліта польська, політикум польський, і, зокрема, президент Дуда, безперечно, відкритим текстом заявили, що смерть президента Леха Качинського і еліти польської – це справа рук Путіна і його команди. Справа рук Кремля, зрештою. І це правда, бо ми про це давно знали, тільки не всі хотіли про це говорити, а на сьогоднішній день вони вже відкритим текстом про це говорять. Що стосується рейтингів? Ну, ви розумієте, внутрішня політична боротьба, вона всюди є, в кожній країні, і в нас вона теж буде, закінчиться війна, вона в нас теж повернеться. Це нормальні речі, тому що політичні партії між собою, ну, не те, що сперечаються, але, як кажуть, показують, хто кращий, хто гірший. Це нормальні речі. Сьогодні нам, зокрема, треба об'єднатися, нам треба бути разом. Не дивлячись на що, абсолютно, нам треба боронити країну, вигнати ворога. А тоді будемо бачити, час прийде і на політичні там дискусії, і на все решта. Так само і в Польщі. В Польщі сьогодні вони перестали говорити про якісь внутрішні там протистояння свої, тому що бачать, що є дійсно загроза від Росії. Ну і є президент, обраний народом, він є діючий президент, і звичайно, що вони так само в якійсь мірі єднаються навколо нього. А те, що він дійсно дуже позитивно відноситься до України, до нашої дружби, то це дуже позитивно і для нього, безперечно. І навіть його опоненти перестали його в якійсь мірі на сьогодні день критикувати. Дякую, чи це додатковий рейтингів? Ну, побачимо, час покаже. Спасибі, Василь Павлюк, консул України в Любліні, був на зв'язку з моєю студією.